Нові тарифи на тепло затвердили у Кропивницькому. Рух транспорту обмежать на кількох вулицях обласного центру. Та перше реаліті-шоу області, де розіграють квартиру, покажуть на телеканалі «Вітер». Про це не тільки розкажемо сьогодні. Вітаю вас. На дистанційне навчання перевели 6 класів 9-ї гімназії у Кропивницькому. Там учитель захворів на коронавірус. 5 контактних викладачів відправили на самоізоляцію, а 148 учнів навчатимуться вдома по 1 жовтня. Окрім того, за минулу добу COVID-19 виявили і в працівниці 17-ї школи. Зареєстрований один випадок у співробітника, але вона тривалий час не була на роботі, тому на самоізоляцію йдуть лише 2 співробітники. Тариф на теплопостачання знизили у Кропивницькому. Для комунального підприємства «Теплоенергетик» їх затвердив виконком міської ради. Абоненти із лічильниками платитимуть на понад 6% менше. Ті, у кого його немає, тариф знизиться на 5 гривень. Нові тарифи діятимуть з початку опалювального сезону. 50 гривень 85 копійок за квадратний метр для тих, які не облаштовані приладами обліку. 2005 гривень 60 копійок за одну гігакалорію для тих будинків, які мають облік теплової енергії. Для бюджетних установ було 2233 гривні 85 копійок за одну гігакалорію. Зараз стало 2129 гривень 89 копійок. За гігакалорію. А для інших так званих госпрозорахункових і небюджетних установ 2262 гривні. Подвиг партизанів та підпільників у роки Другої світової війни вшанували у Кропивницькому. Перші загони підпілля у Україні з'явилися восени 41-го. На Кіровоградщині партизанський рух проти німецьких окупантів набув активності у 42-му році. Нині в Кропивницькому проживає троє колишніх партизанів. Вшанувати пам'ять тих, хто поклав своє життя у боротьбі з нацизмом, кропивничани зібрались на фортечних валах. До вічного вогню та могил партизанів-підпільників поклали квіти. Полеглих вшанували хвилиною мовчання. Сьогодні якраз ми вшановуємо партизан. Партизан, які захищали свій рідний край, своє рідне місто. Партизан, які захищали Україну, які захищали свободу. А це найдорожче і найсвятіше, що є. Тому пам'ять про них. А їх у нас в місті залишилося троє в живих. Тому хто відійшов у вічність, хай пам'ять буде вічною, а хто живий, хай Бог дає їм довгих років життя. У єдиному магазині на Кіровоградщині можна придбати товари по соціальній картці «Пакунок малюка». Він знаходиться у Бобринці. Про це повідомила спеціаліст із комунікації «Приватбанку» Анжела Дзіндзюра. Нагадаю, замість бебі-боксів породілі отримують 5 тисяч гривень на картку. Її можна оформити у будь-якому відділенні «Приватбанку». Для цього потрібно мати паспорт, ідентифікаційний номер і мобільний телефон. В області видали вже понад 200 таких карток. Зняти готівку з картки не можна, лише оплатити нею покупку у спеціалізованих магазинах. Батьки дитини зможуть здійснювати покупки по всій Україні, навіть в інтернет-магазинах. Наразі договір з Міністерством соцполітики уклав лише один заклад торгівлі області. На сьогодні Міністерство соцполітики оголосило для всіх підприємців, які займаються продажем товарів для малюків, про те, що вони можуть укласти угоди з Міністерством соцполітики, причому ці угоди вкладаються онлайн, і будь-який магазин, чи це буде в обласному центрі, чи це в районному центрі, може укласти угоду з Міністерством соцполітики для того, щоб матусі могли придбати товари для малюків саме у їхніх торгівельних закладах. Рух транспорту обмежать на кількох вулицях обласного центру у дні проведення вересневих самоцвітів. Вже 23 вересня транспорт не зможе їздити по вулиці Чорновола від площі Богдана Хмельницького до Дворцової. Також рух перекриють на відрізку від вулиці Чорновола до Кавалерійської по Дворцовій. Рух Кавалерійської перекриють від вулиці Чміленка до Чекаленка. Обмеження триватиме з 18 до 22 години. В наступні дні 24, 25 вересня, 26 вересня буде перекрита вулиця Кавалерійська на відрізку від вулиці Віктора Чмеленка до вулиці Євгена Чекаленка з ранку до 22 години.
Не виступить на вересневих самоцвітах ще один колектив. Теж через коронавірус. Не приїде на свято театр російської драми імені Лесі Українки. Про це розповів головний режисер фестивалю Сергій Компанієць. Вони мали показати виставу 25 вересня. Раніше організатори повідомили, що не виступатиме на фестивалі Національний академічний драмтеатр імені Івана Франка зі столиці. Для тих, хто купив квитки на вистави, які скасували, кошти повернуть у касах театру. Тим, хто купував квитки онлайн, повернуть на картку протягом 5 робочих днів. Стартують вересневі самоцвіти вже 23 вересня. У перший день фестивалю глядачам покажуть вистави актори театрів з Кропивницького, Кривого Рогу, Херсону та Львова. Театральні зали у зв'язку з карантинними нормами будуть заповнені наполовину. Урочисте відкриття почнеться ввечері з театральної ходи від Лялькового театру до вулиці Дворцової. Останній день вересневих самоцвітів проведуть на хуторі Надія. Туди курсуватиме 10 безкоштовних автобусів. Люди заїдуть, ми всім зробимо скринінг їм. Можливо, комусь це і не до вподоби, але ми будемо це робити. І всі, хто буде заходити в театр, будемо це робити. І будемо слідкувати за масочками. І будемо, ми вже придбали велику кількість масок, яку будемо, волонтери наші будуть розповсюджувати і на вулиці, тому що ми хочемо, щоб все ж таки люди зрозуміли. Краще побути ту годину в маскі і зробити, як, ну, десь, можливо, себе обмежити в чомусь, але не дати можливості тому, що десь, можливо, якийсь вірус до когось може перейти чи передатися. Перше в Кропивницькому реаліті-шоу, де розіграють квартиру, покажуть на телеканалі «Вітер». Телевізійний старт проєкту під назвою «Хочу тут жити» відбудеться у листопаді цього року. Ініціювали його співзасновниці Гробці Продакшн Студіо Олена Горобець та Катерина Колтунова. Наразі триває кастинг, організатори відбирають учасників. Боротися за головний приз – однокімнатну квартиру у Кропивницькому – будуть 8 пар. Аби стати учасником, необхідно до 25 вересня записати мотиваційне відео та заповнити анкету на сторінці «Хочу жити тут» у Фейсбук. Далі відібрані пари у різних квестах виборюватимуть перемогу. На всіх учасників та підписників чекатимуть призи від спонсорів проєкту. «Хочу тут жити» – це проєкт про наше місто, про людей, які тут живуть, про вас. Ми разом створюємо історію і відкриваємо її. Реєструйся на перше міське реаліті-шоу. Ця квартира буде, вона буде в Кропивницькому, і це буде однокімнатна квартира. Далі знову ж таки, да, ми тримаємо інтригу в сенсі, де за адреса і додаткові подробиці будуть пізніше озвучені. Як можна осучаснити місто за допомогою цифрової трансформації, розкажуть у рамках міжнародної агропромислової виставки «Агроекспо-2020». Форум відбудеться 2 жовтня. Про це розповів заступник міського голови Кропивницького Андрій Паливода. Мета форуму – популяризація цифрової трансформації та диджиталізації у громаді, а також серед представників бізнесу та влади. У заході братимуть участь спікери з різних міст України та Ізраїлю. Через карантинні обмеження кількість місць лімітована. Зареєструватися на форум можна на сайті міської ради. Ми, звичайно, запрошуємо основних стейкхолдерів цього напрямку. Це людей, які вже мають великі досягнення в різних формах діджиталізації, якими, зокрема, і вже починають активно користуватись органи місцевого самоврядування, органи, державні органи влади. Також буде цікава розкрита тема саме взаємовідносин громади і влади через процес, через призму цифрової трансформації, яким чином в майбутньому має відбуватися і документообіг, і спілкування з громадою. Такими були новини сьогодні. Більше інформації дивіться на нашому сайті. Далі на вас чекатиме прогноз погоди. Я з вами прощаюсь. Всього найкращого. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. Осінь нас налякала, заслала холодного повітря арктичного походження, побачила, як ми заметушилися, позакутувалися і заспокоїлась. Дощів та денного холоду цього тижня можна не чекати. 23 вересня на небі спостерігатимемо мінімум хмар, дощу синоптики не прогнозують. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 22 до 27 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 4-9 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький очікуємо в день від 25 до 27 градусів вище нуля, вночі 4-6 градусів тепла.
На поверхні ґрунту очікуються нічні заморозки. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Рання осінь – пора контрастів. Вночі можна милуватися зорями і молодим місяцем, а вдень ще добирати на носи веснянок та засмаги. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».